Ми здійснюємо прийом громадян будь-яких. Ми виїжджаємо на підконтрольну територію, але яка ближче до лінії фронту. Люди безкоштовно по пакету все можуть отримати. Психологи працюють з дитячим населенням, з профілактикою тривожності, панічних атак. Пані Анно, сьогодні будемо говорити про вашу роботу і про ті послуги, медичні послуги, про ту допомогу, яку можете надавати зараз під час повномасштабної війни. Власне, хочеться розпочати з того, що знаємо, що ви працюєте також і в інтегрованому центрі. Так, що це за центр, хто сюди може звертатися? Ми вже майже рік, як я особисто виїхала і частина мого колективу виїхала на територію, яка підконтрольна Україні, в місто Запоріжжя, бо місто Пологи знаходиться в окупації з минулого року, з 3 березня. Ми зробили реалокацію медичного центру, нашого центру первинної медико-санітарної допомоги. Тут працюють тільки сімейні лікарі, щоб мати можливість надавати згідно чинного законодавства медичну допомогу нашим декларантам, тому що люди дуже втратили зв'язок, люди почали повертатися. Це контингент більше незахищений, це літні люди, доступні ліки, електронне направлення. Всі знають, що зараз без сімейного лікаря цієї функції неможливо, а не мати доступу до системи дуже важко. Тобто ми вирішили, що саме ми можемо допомагати своїм пацієнтам і самі собі працюючи, співпрацюючи з усіма пакетами, які ми можемо заключити на первинному рівні. З Національної служби здоров'я. Тобто у нас є первинна медична допомога, у нас є пакет туберкульозу, ми надаємо амбулаторне лікування туберкульозним хворим. У нас є мобільна амбулаторна паліативна допомога, це важкі хворі, у нас таких 8, які ми надаємо по пакету. І четвертий пакет – це по психіатричній амбулаторній допомозі, яка зараз актуальна під егідою першої леді. Ми пройшли навчання, теж допомагаємо. Інтегрований центр – це така мобільна команда, яка працює на базі комунального підприємства «Пологівський центр первинної медико-санітарної допомоги». Як координатор, як сімейний лікар. В нашій команді 3 психолога, 2 дорослих, 1 дитячий, юрист і 2 соціальних працівника і водій. Ми здійснюємо прийом громадян будь-яких, які це можуть бути місцеві жителі, це внутрішньо переміщені, це будь-яка людина, яка має питання до нас. Ми можемо надається всі послуги безкоштовно, психологічна допомога, юридична. Буває сім'ї кейс-менеджмент, тобто ми беремося одну сім'ю і це декілька якихось питань. Ми виїжджаємо на дім до людей, ми виїжджаємо в великі шелтери, ми співпрацюємо з нашим Пологівським хабом і з іншими хабами. Ми виїжджаємо на підконтрольну територію, але яка ближче до лінії фронту. Дуже багато людей, які виїхали, ми бачили і розуміли, що люди потребують не тільки психологічної допомоги, але й люди не знають нюансів, де вони можуть отримати гуманітарну допомогу, як вони можуть оформити документи. Не всіх є можливість отримати безкоштовно юридичні питання. Втратили зв'язок зі своїм сімейним лікарем, електронне направлення. І ми почали потихеньку співпрацювати. Тобто це така модульна команда, яка направлена на допомогу людям, які потерпають від війни, з різним статусом внутрішнього переміщення, або місцевий житель до нас також може звернутися. І основним акцентом, який ми зараз, така наша фішечка, особливість, ми почали працювати з Запорізьким управлінням, який займається насиллям в Запоріжжі і в Запорізькій області. У нас такі два таких великих приклади, які ми відкрили навіть, допомогли одній сім'ї, тому що в них не було елементарного дивану, на якому могли спати діти. І ми залучилися до цього, до цієї акції. В іншій сім'ї, у дитини, вона не могла відвідувати онлайн-школу, тому що в неї не було засобу телекомунікації. Ми зібрали банку таку і придбали їй планшет. Тобто, і все. Тобто ми виїжджаємо в такі сім'ї. Такі люди завжди інколи просто мовчать про свої проблеми, але завдяки таким моментам проходить доба, ми бачимо, які в них рейди, які заяви до них, то і виїжджаємо, буваємо, прямо працюємо як на чергуванні, як на там, а є в профілактичних заходах ми працюємо. У вас відбувається зараз робота і, власне, прийом громадян, пацієнтів, як в Центрі первинної медико-санітарної допомоги, так і в інтегрованому центрі.
Якщо говоримо про центр первинної медико-санітарної допомоги, це саме по 4 пакетам. Ми працюємо 5 днів на тиждень, плюс по графіку вихідні святкові дні. Тобто у нас кожен пацієнт, який задекларований в нас, може до нас звернутися, незалежно від місця реєстрації і проживання. В більшості випадків це все-таки наше населення. Дуже багато звертаються теж засобами телекомунікації, любим меседжером, люди, які виїхали, тому що питання вакцинації, надання навіть медичної допомоги, будучи їм за кордоном, ну, є свої нюанси, і будучи в статусі ВПО, дуже важко бути. І вони звертаються до нас, ми видаємо довідки, телекомунікуємо з тим сімейним лікарем, де вони знаходяться. До нас пішло населення із інших громад, тому що вони втратили теж зв'язок, а дуже багато соціальних питань – це переоформлення групи інвалідності, видача довідок, проба РУФЄ дитини в дитячий садочок, догляд за людиною, яка потребує стороннього догляду, якісь програми реабілітації. Тобто вони записуються, звертаються за телефоном, і невідкладно ми надаємо всім, тому що, ну, згідно чинного законодавства, вони звертаються за графіком роботи нашої, і ми в черговому порядку надаємо медичну допомогу, ту, яку є, і на базі центру, і на базі на дому, якщо це необхідно, тому є дуже багато літніх людей, які виїхали з сільської нашої території, які до нас не можуть добратися, і ми також надаємо все по 504 наказу, що прописано по декларації. Безкоштовно ми все закриваємо. Особливу увагу приділяємо вакцинації, дуже велику увагу. Від ковіду, маєте? І не тільки від ковіду, і по календарю щеплені. А якщо, наприклад, пацієнтам, людям, які до вас звертаються, треба, наприклад, чи консультація, чи допомога вузьких спеціалістів? Даєте направлення, чи ось тут можете скоординувати, яким чином? Ми даємо електронне направлення і говоримо, що людина може звернутися в будь-який лікувальний заклад, який надає вторинну поліклінічну амбулаторну допомогу в місті Запоріжжі по територіальному принципу. Може, людині зручніше, вона мешка на Бобурці, їй там зручніше, яка працює з договором Національної служби здоров'я. Якщо це все-таки більш наше населення, ми дуже активно співпрацюємо з Оріхівською лікарнею, яка знаходиться і на території Жаботинського, Добролюбова, Пологівського хабу. Вони зробили теж реолокацію, в них є вузькі спеціалісти, і всі моменти, які вони можуть надати, ми намагаємося там співпрацювати. Плюс по профільному, наприклад, там, якщо фтизіатрія – це туберкульоз, якщо психіатрія – то наші ці. І теж дуже активно співпрацюємо з обласною лікарнею, тому що там є третій рівень, там теж є поліклініка, в них є пакети, і деяким людям дуже зручно, тому що, ну, вони знають завжди, де знаходиться обласна наша лікарня. Електронне направлення, люди безкоштовно по пакету все можуть отримати. І онкодиспансер, якщо все-таки, не дай Бог, онкологія, то також. Паліативна допомога – це люди важкохворі, які виїхали, які потребують призначення і навчання родини, залучення до догляду за людиною, яка помирає, тому що це ті пацієнти, які помирають. І зі знеболеннями виписуємо їм також електронні рецепти, як на психотропні, так і на наркотичні препарати ми маємо повне юридичне право. І ми працюємо по програмі психіатричної амбулаторної допомоги. Коли сімейний лікар визначає пацієнту, потребує він або роботу психолога, і ми вже скеровуємо в інтегрований центр, або якщо це все-таки більш визначається по протоколу МЕДЖГЕПу, ми всі пройшли навчання, і ми визначаємо, що, наприклад, що людини все-таки є панічні атаки, бо інколи люди не розуміють і кажуть на ті стани, які їх тривожать, що це там панічна атака, ми тоді направляємо до профільного спеціаліста та лікаря-психіатра, який все-таки нам допомагає. І також ми дуже активно і як на нашому первинному центрі, так і на інтегровому проводимо заняття щодо самодопомоги. Ми теж активно проводимо різні заходи з сучасною бібліотекою з Запоріжжя щодо правильності харчування в умовах війни, в блекауту ми проводили такі лекції. Що треба їсти, як треба боротися з цією тривогою, чому ми стали більше їсти, чому спочатку
спочатку худе. Тобто ми розбиралися в оцих, і люди розуміли, що вони так роблять. Тому що я дуже боюся, що не тільки буде ризик інфекційних захворювань, а інше, що ми вже зараз бачимо, це гіпертонічна хвороба, це тиск. І дуже великим проблемою є це цукровий діабет. Дуже багато людей, які відновлення групи інвалідності, продовження групи інвалідності, вони ж, ну, життя продовжується. А хто? Цим займається все первинка. Все починається і все закінчується на сімейному лікарі. І, вибачте, і довідка про смерть, і все, і дитина народилася, дитину вакцинувати, патронаж дітей, і люди виїжджали, люди тепер повертаються потихеньку до міста. І оці такі моменти, кожен день ми прилаштовуємося. Власне, до Центру первинної медико-санітарної допомоги і до інтегрованого центру можуть звертатися тільки ті люди, які уклали, підписали декларацію? Будь-хто. Будь-хто, тут ми визначаємося, то якщо це стосується лікувального процесу, ми пацієнту, він може звернутися за консультацією і за невідкладну медичну допомогу. Якщо йому вже треба інші, там електронні направлення, все це ми оговорюємо, що ми повинні мати доступ до вашої декларації, до цього. Далі він тоді визначається. В інтегрований центр будь-яка людина, яка має бажання і потребує допомоги психолога, юриста, сімейного лікаря або соціального працівника, просто по якійсь одній проблемі профільні або по кейс-менеджменту, він може звернутися незалежно і отримати безкоштовно. Якщо, наприклад, людина не може звернутися особисто, фізично, так, прийти і відвідати або Центр первинної медико-санітарної допомоги, або інтегрований центр, трохи далі до нього перейдемо, чи може людина, якщо, наприклад, залишається на тимчасово окупованій території, але має змогу зв'язуватись, так, або на території під обстрілами, чи може вона по відеозв'язочку, голосовим, якось написати? Звичайно, дуже багато людей звертаються, тому що третина колектива залишилась в пологах, і вони там працюють. Дуже багато питань, що молодь виїхала, батьки залишились, батьки померли, довідка про смерть, а от довідка про щеплення дуже багато. Будь-яким меседжером, засобом телекомунікації ми готові надавати і голосові повідомлення, і повідомлення Viber, Telegram, WhatsApp, соціальні мережі в нас дуже багато завдяки цій комунікації з пацієнтами зовнішньої. Ми розговорюємо. Ми зробили QR-коди для того, щоб людина могла просто відсканувати і сама подати свої дані, і з ними ми перезаключили за декларацію чи отримали. Дуже багато, що на протязі дня там я роблю скріни дівчатам тоді з прізвищами. Нам для цього, щоб мати прізвище, ім'я по батькові, повну дату народження, номер, до якого прив'язана декларація. І все це вирішується. Буває, дуже просять, зробіть, будь ласка, довідочку, що я дійсно щеплена, ми робимо фото, відправляємо, завірено. Тобто ми в цьому відношенню відкриті. Будь-яка людина або її законний представник може, бо дуже багато приходять, я ж кажу, літніх людей, які знаходяться вдома і не можуть до нас звернутися за медичною допомогою, приходять їхні представники, ми задаємо питання. В інтегрованому центрі, окрім медперсоналу, тобто безпосередньо сімейних лікарів, працюють ще також психологи, юристи. Так? Да, юристи і соціальні працівники. Кожен займається своїм. Соціальний працівник визначає у людини, що вона потребує. Тобто він відкриває кейс, він пише, що йому треба. Тобто кожна людина індивідуально підходить. Чи це гуманітарна допомога, чи це якісь довідки, чи це медична допомога якась, чи це якась інша там консультація, чи все. І ми підключаємося командою і працюємо. І ця сім'я закривається, або це людина, і це як такий кейс. Психологи працюють з дитячим населенням, з профілактикою тривожності, панічних атак, тому що діти, які були в окупації, діти, які виїхали, діти, які мають статус, це такий контингент. Виїжджаємо на підприємство, як я вже говорила, по самодопомозі. Проводяться індивідуальні консультації в режимі офлайн, онлайн, по телефону, тобто людина може зателефонувати, отримати консультацію психолога, навіть зручний. Також ми виїжджаємо на дом, тому що в нас є потреба в деяких людей, особливо люди, які важко хворі, які знаходяться в чотирьох стінах, їм треба проговорювати. І проводимо інформаційну, просвітницьку, профілактичну роботу, саме направлено на
профілактику людей, які потерпають від війни, і особливо гендерно зумовленого насилля, тому що в нас є такі випадки, коли це психологічне насилля в сім'ї переросло на фізичне, і жінка виявила бажання розірвати це коло. Вона звернулася до мене, як до сімейного лікаря, ми направили її до судмедекспертизи. Юрист зараз їй допомагає, бо там було і вилучення дітей, і зараз питання щодо розлучення стає, і до компенсації. Тобто ми беремо цю сім'ю, цю жінку, тому що в більшості випадків вона може розуміти, що в неї є підтримка, є допомога. І плюс я в рамках проєкту HealthRight як тренер навчаю інших сімейних лікарів з Харківської, Одеської, Сумської, Дніпропетровської, Запорізької області. Також як це фіксувати, як допомагати, як себе поводити, що робити, якщо до лікаря сімейного на первинку звернулася будь-яка людина, яка потребує від будь-якого насилля. Це не обов'язково фізичне, психологічне, це також насилля. Ви згадали, що в інтегрованому центрі також працюють юристи. Юристи яку допомогу надають? Власне, по яку допомогу можна звертатися, якщо з юридичних питань? Будь-якими. В більшості випадків це відновлення документів, тому що люди інколи хватали все, що вони не бачили. Це відновлення документів. Якщо людина померла на окупованій території спадщина, якісь судові позови, і були декілька випадків, як мошенничество. Тобто люди кудись перечислили, перерахували, і тепер ці питання роблять. На початку нашої розмови ви також згадали, що і виїжджаєте безпосередньо, тобто не лише на місці приймаєте людей, а й виїжджаєте. Виїжджаєте куди саме, до яких громад можете здійснювати виїзди і як часто? У нас таких 12 виїздів повинно бути в місяць, але в цьому місяці в них було їх 25, тобто в залежності від потреби населення. Тобто ми співпрацюємо з головами громад, ми працюємо з нашою Пологівською райдержадміністрацією. Тенденція в нас все-таки, ми взяли такої особливості, це співпраця з поліцією, це з нашими шелтерами. Коли були відкриті пропускні пункти з окупованої території, роботи було багато. Були шелтери, були хабель, пропускні пункти. Людина, яка виїхала, вона не знала, куди їй звертатися, що робити. Зараз в зв'язку з тим, що люди вже трошки вони орієнтовні. Але все одно є питання, коли я проаналізувала свій виїзд як лікаря, я зрозуміла, що в більшості випадків до мене як до лікаря прийшло тільки 50% і отримати медичну допомогу, саме медичну допомогу, і отримати ліки по програмі «Доступні ліки», по програмі між Академією сімейної медицини і Всесвітньою організацією охорони здоров'я щодо забезпеченості розбудови спроможної мережі первинки, доступності первинних послуг завдяки виїзду мобільних бригад. То в більшості випадків і три виклики додому – це було до літніх людей, їм треба було просто поговорити. І ми вчора говорили з дівчатами на нараді, що обов'язково на наступний виїзд до громади я візьму наших психологинь, щоб вони попрацювали з тим населенням. Тому це помилково вважати, що тільки внутрішньо переміщені люди потерпають. Ні, ті люди, навіть які живуть у себе вдома, але живуть, вибачте, в умовах війни, вони також потребують допомоги інтегрованого центру. Коли приїжджаєте до громад, наприклад, є якийсь, наприклад, центр, де ви всі приймаєте, чи ви їздите по домівкам? Саме головне, коли ми комунікуємо з представниками територій, я завжди прохаю, нам треба один кабінет, ну, бажано два, якщо є можливості. Ми приймаємо і там, і можемо виїхати, тому що не всі до нас можуть прийти. Тобто це оговорюється. Я як координатор виїжджаю з командою мобільною або по лікам, або з інтегрованого центру. Ми визначаємо потребу, ми слухаємо населення. І інколи людина, яка не бажала до нас прийти, а потім приходить і каже, а ви не допоможете, у мене лежачий чоловік, а йому треба памперси. То на наступний виїзд я обов'язково їх візьму, бо у бабусі 80 років нема можливості приїхати за 115 кілометрів до міста Запоріжжя, і вона підручними засобами надає цю послугу. То, звичайно, ми зможемо, працюємо з різними благодійними фондами і все.
А якщо, наприклад, виїжджаєте і бачите, що люди в лежачому стані, так, вони потребують допомоги, аби їх повезли, наприклад, до лікарні, там би вже надавали вузьку спеціалізовану допомогу або навіть операцію. В таких випадках, якщо людина не має змоги так самостійно виїхати, тоді треба викликати швидку, чи вона може вам як лікарю казати про те, і ви вже далі дієте. Це маршрут пацієнта називається. Є алгоритм, де прописаний будь-яку нозологію, як ми говоримо, і є маршрут пацієнта. І ми з родиною або самим пацієнтом, це називається пацієнт-орієнтованість, ми з ними оговорюємо, і я завжди кажу, рішення завжди залишається за вами. Якщо це стан, який потребує невідкладної медичної допомоги, був такий приклад, я виїжджала, і дитина потребувала невідкладної медичної допомоги, то я на себе, як лікар, викликаю 103, я оговорюю цю ситуацію, і дитину, слава Богу, все нормально, її госпіталізували в районну лікарню, все закінчилось дуже добре. Якщо це все-таки хронічне питання, далі ми вже визначаємося об'єм, на що готовий йти пацієнт, наприклад, тому що інколи родичі хочуть, а тоді, ой, та це треба вести, і все далі, тоді ми визначаємо. Або навчаємо їх, якщо людина потребує спеціалізованої медичної допомоги, то тоді вже визначаємо спільно з головами, як ми будемо їх транспортувати, як ми будемо доставляти, вирішувати ці питання, тому що, ну, це проговорюється, невирішених питаннях немає, було б тільки бажання. Ви також попередньо згадували зараз в розмові, що і працюєте з програмою «Доступні ліки», тобто ви везете тоді певні ліки до громад, чи, наприклад, люди вам подають списки, да, чого вони потребують, і ви вже бачите, чи яким чином? Це проєкт роботи медичних мобільних бригад, ініційований громадською організацією Академії сімейної медицини при підтримці Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я України щодо роботи. Що це налагоджує? Це налагоджує систему і надання доступність первинної медичної допомоги силами мобільних бригад, це сімейний лікар, медична сестра і водій до віддалених населених пунктів. Це огляд, діагностика, призначення і видача безкоштовно ліків, які ми так називаємо, на них доступні ліки, тому що це такий самий популярний перелік. Це люди, які мають нозологію з гіпертонічна хвороба, серцево-судинні захворювання, це цукровий діабет, це захворювання легеневої системи, бронхіальна астма, ХОЗЛ, люди щитоподібної заблози, які мають замісну терапію гормон і препарати для психіатричної категорії епілепсія і депресія. Команда виїхала, теж погоджується напередодні. Люди про це знають. Ми вже так знаємо, скільки людей. Ми беремо в необхідну кількість ліків. Вони приходять, і це відбувається звичайний амбулаторний і на дому прийом. Лікар дивиться, може в тих умовах, які є, виміряти рівень цукру, поміряти тиск, подивитися глазне дно. Обов'язково в нас офтальмоскопія, це при цукровому діабеті, при серцево-судинній патології. Провести пікфлометрію, об'єм легень. Люди, які приймають інгалятори, і треба визначати, чи працює цей інгалятор, чи ні. Ми робимо такий скринінг, кажемо, треба оце-оце, рекомендації надаємо і видаємо безкоштовно ліки, і можемо, якщо є можливість, ну, є можливість, обов'язково ми вносимо, це не треба бути пацієнтом Пологівського центру ПМСД. Це може будь-яка людина, але ми кажемо, що ваш сімейний лікар буде про це обов'язково знати, що ви отримали завдяки проєкту такі-то ліки, ми вносимо в їх інформаційну систему кожному пацієнту в декларацію. Тобто після результату виїзду або консультації, або такого, ми вносимо все в інформаційну систему. Людині, якщо він подалі продовжує отримувати ліки, ми виписуємо йому електронний рецепт, наприклад, і він може його вже отоварити. Пані Анна, я вам дякую за розмову, дякую, що пояснили, хто може звертатися і по яку, власне, допомогу. Будемо далі дивитися, можливо, ще будуть нові проекти. Да, дуже вдячна вам за цю можливість говорити і допомагати людям. Дуже дякую.